Усі виборчі дільниці Виноградівського району розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. Для мене дуже важливо було проголосувати. Вважаю, що кожен з нас несе відповідальність за майбутнє держави. Просто жалітися на високі тарифи та низькі зарплати не можна. Треба власними руками робити все, щоб жити стало легше. Треба вірити в наступний день. Я вважаю, що потрібно зробити кожному свій вибір, який допоможе нам у майбутньому тримати те, чого ми так чекаємо. Голова дільничної виборчої комісії каже, зареєстрували 1227 людей, порівнюючи з минулим голосуванням, явка громадян значно вища. На мою думку, що дуже багато заробітчан повернулися додому, і тепер активність, лише недавно люди попаскували, як кажуть, а тепер будуть йти голосувати. Я думаю, що явка буде більша. Берегівчани також доволі активні. За словами місцевих жителів, палко вболівають за майбутнє України і переконані, кожен голос важливий. Щоб нам дали вже більшу пенсію, більшу зарплату і медикам, і вчителям, щоб була більша зарплата, то з цієї пенсії нам прожити не можна, неможливо. Ми б хотіли, щоб нам підвисили пенсію, так як я пенсіонерка, хотіла, щоб нам підняли пенсію. А дітям вони зарплати не можуть прожити, теж треба піднімати. То мінімальні зарплати, цього прожити не можна. Нова Україна буде, думаю, що буде все добре. Я думаю, що буде краще жити пенсіонерам, молодь буде працювати у нас на Україні, не їздити за кордон. Якось так. Я прийшла з будущим своїх внуків, і в мене вже двоє правнуків, я за них прийшла голосувати. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Берегово, голосування проходить спокійно. Жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Зареєстровано 1664 чоловіка. На даний момент проголосувало 321 чоловік. Ніяких порушень зафіксовано не було і не було. Нормально. І на першому турі було все без всяких порушень. Було там кілька тверезих, нетверезих громадян, а так поки що все нормально. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом.